Загоряння сухостою на полі бригада загасила за кілька хвилин. Дерева, кущі та сівалка сільськогосподарського підприємства залишилися цілі. Від нашої пожежної частини приблизно сюди десь коло 20 кілометрів. Дісталися ми десь приблизно за 7-10 хвилин. Заступник сільського голови Олег Рудик каже, створили пожежну частину своїй ОТГ, бо до Хмельницького 30 кілометрів і пожежники з міста так швидко в район не дісталися б. Завдяки оперативним злагодженим діям наших вогнеборців нам вдалося тут, ось ви бачите, зберегти сівник, який знаходиться неподалік пожежі. 1030, напевно, гривень цей сівник коштує. Пожежі на території ОТГ, а це 14 сіл, навесні стаються часто, каже начальник 4-ї варти Андрій Рідько. У день у пожежників зараз 5-6 виїздів. За його словами, невеликі пожежі вдається загасити швидко та з найменшими збитками, але бувають масштабні загоряння. Олег Рудик згадав про одну таку пожежу, яка сталася позавчора вночі. За його словами, збитки не тільки матеріальні. Зайці були опечені, їжаки опечені, лисиці. Тобто, може, і звір би міг втікти, але дихаючи димом, не притомнюють і опечуються. На пожежу викликали поліцію, яка має з'ясувати причини загоряння сухостою в придорожній смузі. Світлана Поробок, Віктор Кривий, новини Поділля Центр.